Доброго дня, шановні зачепеляни! Доброго дня, гості нашого селища! Ми раді бачити вас на творчому вечорі поета, композитора та виконавця Тараса Дуке, який присвячений 30-річчю його творчості на сцені. Талант – це Божий дар чи, може, кара Божа? Коли вагання й сумніви тривожать за кожен сплеск душі, святого болю сплеск, коли не маєш права і не можеш більш мовчати, дають собі багатства вічного красу і неземного неспокою. На мить, на час, на довгі роки. Це дійсно так. Як відомо нам всім за своє насичене творче життя, Тарас написав більше сотні пісень, віршів та інструментальної музики. І сьогодні святкову програму Тараса Дуки розпочинає його найкращий товариш, однокурсник, золотий баритон міста Царичанка та наш сьогоднішній ведучий Андрій Мельник. Ностальгія осені. Слова нашої землячки Валентини Галич. Музика Тараса Дуки. Зачарований столею.
закінчений. Вся ця історія почалася 38 років назад в місті Кривий Ріг Дніпропетровської області. Коли Тарасу виповнилося 4 роки, він вперше почув пісню «Вологда» у виконанні Віа «Пісняри» і зрозумів, що закоханий в музику. З того часу не давав спокою своїй мамі і постійно наполягав на тому, щоб його відвели у школу, де б навчили грати на синтезаторі. Прабабуся з пелішок прививала йому любов до музики, розучуючи з ним українські народні пісні. Сім'я була дуже музичною. Бабуся грала на гармошці, дідусь на балалайці, а батько на баяні, в юні роки часто виступаючи на зачепилівській сцені. Ще в дитинстві Тарас постійно мріяв про сцену, дуже полюбляв естрадну музику, годинами слухаючи платівки з популярними на той час радянськими та зарубіжними виконавцями. І яке ж було його розчарування, коли в 5 років у музичній студії замість синтезатора йому запропонували вивчати фортепіано. Але з часом він почав освоювати цей інструмент і закінчив музичну студію. До вашої уваги пісня «Любов до матері свята». Слова вашої місцевої поетеси Тамари Чуб, музика Тараса Дуки. Ваші оплески! Що час не стер у пам'яті живе, чи шавір полотно в високім небі, поміж полями річка вдаль пливе. Для мене щастя іншого не треба, відчути дотих теплих нежних рук. Дитячі болі і образи згинуть, бо поруч мама птахів перезвук. Що чужини на рідну землю линуть, тепло несуть, а мамині слова. І ніжність, жаль, не зможеш пригорнути. Моє дитинство в згадках ожива. От тільки маму вже не повернути. Проснися, рідна, повернись туди, де сонце водопад чарує душу, де зла немає, горя і біди. По долі непрості ходити мушу, прийди, утіш мале своє дитя. Душа зболілась, час пливе невпинно, нелагідним було моє життя. Не все зумів я скласти на відміну, бо так бува, от лиш тебе нема. І рівні часу не почнеться знову, а на порозі осінь і зима. Уже мої із точкою розмови, вже я веду таку, як ти колись. Навчившись тебе мудрості і ласки, у матері світ доброти учись. Чай не можна повернути казку. Приходять матері з небуття, щоб дітях і онуках повторитись. І поки пам'ятає їх життя, ріка не зможе зупинитись. Щоб вічно вогник доброти горів, пам'ятайте, матерів. Тарас Дуга.
і автор слів. Шановне товариство, я хочу сказати, що я дуже щаслива, що наш зачепилівський маестро, я не побоюся цього високого слова, мої почуття, мої думки перелив у музику. Це той випадок, коли почуття, слова і музика сплітаються воєдино. Була то Куджава сказав, то, що із серця вийшло, времени не згорає. Я вітаю Тараса Григоровича із сьогоднішнім таким знаменним днем. Бажаю йому творчих успіхів і дарую йому оцю свою невеличку збірку, презентація якої відбулася 2 дні тому «Обручка жіночого літа», для того, щоб отакі чудові пісні, як сьогодні прозвучали, з'являлися іще. Я сподіваюся на ваш, на наш творчий тандем. Восьмидесяті роки. Переїзд до Зачепилівки. Вже тут Тарас стає учнем дитячої музичної школи. Навчаючись, йому було трохи нуднувато весь час грати класику, і тому він таємно від усіх почав на слух підбирати естрадну музику та робити свої перші дитячі імпровізації. У 10 років він почав писати перші вірші. Після закінчення музичної школи він довго не відкривав кришку фортепіано. І навіть вже подумував над тим, щоб обрати в житті зовсім іншу професію, яка не мала нічого спільного з музикою. Але Тарас знайомиться з художнім керівником Зачепилівського районного будинку культури Анатолієм Галушка, який дав йому дуже багато знань в розвитку направлення естрадної музики. Якби не цей переломний момент, хто знає, пішов би він по цій стежинці, чи вибрав би іншу? Історія наступної пісні пов'язана з святкуванням Дня Незалежності України у 2001 році. На прохання народного артиста України Володимира Полубоярцева Тарас Дука написав пісні «Осінній вальс», «Очі твої», які народний артист виконав на святковому концерті в місті Київ в палаці «Україна». Цю ж пісню виконував за кордоном Болгарії при місті Приморсько на фестивалі «Хрустальні голоси» наш ведучий Андрій Мельник, а також на багатьох концертах в Царичанці та за її межами. Пісня «Осінній вальс» виконує Микола Пилипенко. Зустрічайте! Прежде не здравствуй, эта тоска
разнесется в стихах и в снегах. Пусть же осенний лист дрожит, песня по свету моя летит. Осень в легком вальсе нас по жизни закружит. Осень в легком вальсе нас по жизни закружит. Свету моя лети, осень в легком вальсе нас по жизни закружит. Осень в легком вальсе нас по жизни закружит. Пусть же осенний лист дрожит, песня по свету моя лети, осень в легком вальсе нас по жизни закружит. Осень в легком вальсе нас по жизни закружит. Я не буду долго размовляти. Я щиро вітаю Тараса, щиро вітаю всіх присутніх, щиро вітаю його поклонників і поклонниць. Хай йому все це удається дуже-дуже добре. Можна було б співати його пісень багатенько, але час не дозволяє. Тому я хочу проспівати одну пісню, яка для всіх. Яка про Тараса, яка про його батька, яка про моїх зачепилівських друзів. Я вас вітаю від імені Краснограда, а по цьому і Тараса теж. Зв'язки у нас дуже... Пісню. Друзям називається пісня. Поговорим, ребят, за друзей. Права молва. Их не бывает много. Друзья, как и любовь, всегда от Бога. Порою в жизни ближе нет людей. Мы дружбой обязаны друзьям. Они для нас единственная малость. А счастье, что не каждому досталось. У них ключи к душам и к сердцам. Нашу дружбу нам всем до конца нести, она крепче с течением лет. Но у дружбы нет срока давности, и у чувств срока давности нет. Но у дружбы нет срока давности, и у чувств срока давности нет. Друзья всегда напомнят о себе, Нью-Йорк напишут и в далекие лаги. И пусть для всех ты далеко не ангел, нужна поддержка друга и тебе. Ну оторвитесь вы от суеты, с друзьями встретитесь, как бывало раньше, и станет на земле вдруг меньше фальши. И будут наши помыслы чисты. Нашу дружбу нам всем до конца нести, она крепче с течением лет. Но у дружбы нет срока давности, и у чувств срока давности нет. Но у дружбы нет срока давности, и у чувств срока давности нет. Thank you.
нашу дружбу нам всем до конца нести, она крепче с течением лет. Но у дружбы нет срока давности, и у чувств срока давности нет. Но у дружбы нет срока давности, и у чувств срока давности нет. Друзі, вам таких як Тарас. Ваші оплески, пан Микола Пилипенко. Дякую. Микола Пилипенко, дружність. Вітаємо, вітаємо. Дякую. Дякую. Натхнення. Воно як вітер невловиме. Воно як сон. Забувається, воно тендітне, як перший цвіт яблуня, замерзає від неочікуваних морозів, помирає. Воно як пісня, лунає звідусіль, але взяти в руки, пригорнути до серця не можеш. Натхнення, воно як дощ ллється, несподівано і в найнеочікуваніший момент. Воно, як веселка, різнобарвне, але швидкоплинне. Тарас говорить: я дуже люблю те, чим займаюсь. Що на ці слова можна додати? Ось такий він, людина-творець, який поспішає на зустріч новому дню, сонцю, який розуміє своє призначення на землі, знайшовши себе у цьому житті. Пісня «Очі твої» у виконанні Олександра Дядечка. Заполонили твої очі в мені душу, та як найти до твого серця мені шлях. Хоча так важко, але все ж таки я мушу, і я б все віддав за поцілунок вуст твоїх. І я б все віддав, але на те твоє бажання. І я закохався блискаче твоїх сумнів. Буває раз лише в житті таке кохання. Очі твої, твої аманти, такі чарівні і прекрасні. І я стільки років жив, не знав би, не міг би знати, що є щастя. Очі твої, печальні очі, і як королеви не сміяли. Забудь печаль свою дівочу, забудь розради і обмани. Без країв почуттів буяє океан, і я лечу до тебе на своїх вітрилах. На цій фрегаті я сьогодні капітан. От воля вже не раз на крилах закрутила. Я все віддав за поцілунок у твої. Я все віддав, але на те твоє бажання. Я закохався в очей твоїх сумів. Буває раз лише в житті таке кохання.
діаманти, такі чарівні і прекрасні. Я стільки років жив, не знавши, не впізнати, що є щастя. Очі твої печальні очі, як королеви несміяні. Забудь печаль свою дівочу, забудь про зради і обмани. Все віддам за поцілунок вуст твоїх, і я б світав, але на те твоє бажання. І я закохався близько чей твоїх сумних. Буває раз лише в житті таке кохання. Очі твої два діаманти, такі красиві і прекрасні. Я стільки років жив, не знавши, не впізнати, що є щастя. Очі твої печальні очі, як королеви не сміяли. Забудь печаль твою дівочу, забудь про зради і обмани. Забудь печаль свою дівочу, забудь про зради і обмани. Тарас Григорович. Я з Тарасом Григоровичем знайомий з 1982 року, з другого пришестя мене тут зачепили всі. І пам'ятаю те, як він починав своє творче життя. Це вже пройшло 35 років. І пам'ятаю, як ми з ним колись займалися в його будинку. Я йому розказував, що вся музика будується на трьох нотах фактично. Тоніка, субдомінанта, домінанта, тоніка. Було таке. От. Тарас Григорович, ти зараз вже викладач у нас в музичній школі. Ми тобі зичимо довгого життя земного і довго творчого життя. Ми даруємо цю картину йому від колектива музичної школи. Щоб ви прожили з Ладою в парі, щоб у вас була злагода, мир. І як павлінні хвости, вони похожі трошечки на, як розписується, на ліру, щоб тебе ця муза надихала. Давай, добру путь, не тільки зачепилиці. Колишня завідуюча відділом культури Валентина Володимирівна Бождаєнко усіляко підтримувала і допомагала молодому юнаку мати можливість брати участь у багатьох обласних всеукраїнських, міжнародних фестивалях і конкурсах. «Червона рута», «Золота осінь», «Жива вода», за що він їй дуже-дуже вдячний. За свій талант і працю Тарас неодноразово отримував подяки та грамоти районного відділу культури і туризму обласного управління культури. Тарас є автором музики, гімну Зачепилівського району, на слова Олександра Крупки, вокальну партію якого виконав наш талановитий ведучий Андрій Мельник. Знову я.
написати пісню – це заново пережити якусь сторінку життя. Придуману історію або реальну історію пережитого. Не завжди для написання є веселий привід. Хвилини розчарування і відчаю людина не завжди може знайти в собі сили, щоб все це пережити. І звертається до Бога, до музики. Це і допомагає жити далі, боротися за життя. Господь, отпусти, не
щирими оплесками на сцені Валентин Ткаченко. Добрый день, дорогие друзья. Тарас Львович, не убегай далеко, пожалуйста. Тут, понимаете, вот такая вот фишка, пришло поздравление от Игищевского районного отдела культуры и туризма. Шановний Тарасе Григоровичу, щиро раді вас вітати з нагоди довгоочікуваної події. Бажаємо і подальших творчих збутків, наснаги і мистецького лету. І нехай муза буде вашою постійною супутницею. З найщирішими побажаннями колектив відділу культури і туризму Кричівської районної державної адміністрації. А в себе хочу додати, будь таким, який ти є. Такий талантливый, такой творческий человек, такой замечательный друг. Спасибо за то, что пригласил, за то, что позволил спеть одну из твоих песен. Для самых очаровательных женщин от Тараса Григорьевича Дуки. Ведьма,
раз. Спасибо тебе. Ключами снова свои двери отворю. Сажусь до поздней лунной ночью за рояль, вспоминаю и творю. И жизнь свою рассыпав, как песок, ее все разменял я по рублю. Мне нелегко с тобою, так легко, но все же я люблю. Где же ты, где же ты, а я все сам не свой. Я плачу тихо по ночам, и плачет дождь со мной. Но где же ты, но где же ты, я заблудился в снах. Но где же ты, но где же ты, осталась лишь мечта. Все сильнее и сильнее по тебе скучаю и грущу. Не разом шепчет «отпусти», но я душа твердит «не отпущу». Я понял, для тебя любовь игра, и прочь вся эта мишура. Наверное, дошел до черты, и мне пора. Вот и все, такой любви финал. Вот и все, вот и все, а я все верю ждал. Вот и все, вот и все, я заблудился в снах. Вот и все, вот и все, осталась лишь мечта. Между мною и тобою зима. Я на небо.
схожу с ума. Душу мне разворошила, за меня все решила, за двоих все решила сама. Между мною и тобою зима, и ты ее придумала сама. Твоя кровь, как текила, не ждала, не любила, между мной и тобою зима. Перебинтованная душа, в голове сплошной головой, сигаретным дымом опять душа, прошлое совершаю полет. И если не любила, уйди, сердце на части не ви. Я оставлю все позади, осколки прежней любви. Между мною и тобой зима, и я, наверное, скажу с ума. Душу мне разворошила, за меня все решила, за двоих все решила сама, сама. Между мною и тобой зима, и ты ее придумала сама. Твоя кровь, как текила, не ждала, не любила, между мной и тобою зима. Зима, я, наверное, скажу с ума. Душу мне разворошила, за меня все решила, за двоих все решила сама, сама. Между мною и тобою зима, и ты ее придумала сама. Твоя кровь, как текила, не ждала, не любила, между мной и тобою зима. Спасибо. Судьба, я не фраер.
Я зараз з великим задоволенням хочу вам представити цю людину. Це людина, без якої сьогоднішній концерт, наше свято сьогоднішнє могло б не состоятись. Значить, це дуже гарний співак, дуже гарний аранжировщик. От він багато ночей не доспав для того, щоб це свято сьогодні у нас відбулося. І взагалі гарна людина. Зустрічайте. Спасибо. Ну, одна пісня Тараса, дай Бог не обидеться, я її немножко по-своєму зробив. Ну как по-своему? Я постарался выдержать его сил. Самая высшая! Знаешь, от твоей красоты веет холода. Сладкие губы твои пахнут голода. Локоны рыжих волос льются за борода. Падая вниз на ветру, веют золота. Дико игриво вошла, беги раздвинула. Манишь красивой улыбкой, шеей длинною. Легкое летнее платье на тело накинула. Только под утро исчезла, с крыла скинула. Юная, милая, самая красивая. Юная, рыжая и совсем бесстыжая. Юная, милая, самая родимая, юная, милая. Юная, милая, самая красивая, юная, рыжая и совсем бесстыжая, юная.
счастья, благополучия и чтобы было еще побольше хитов. Сижу я и пою теперь на крыше, а ты меня уже не видишь.
видишь и не слышишь. Пусты карманы, да и сам я на мели. Тону в твоих глазах, тону в своей любви. Запутал руки, ноги где-то в облаках. Ложится небо спать в оранжевых шелках. Сижу, смеюсь и спорю со своей судьбой. И тихо звезды проплывают надо мной. Все молчишь и молчишь. Видно, хочешь Париж. А в Париже весна. Всех любовь принесла. Денег я накоплю. Прощаться.
крылья, ты должен уйти, и после станет пылью. Скорее улетай, обрети свое счастье. Скорее улетай, будет легче прощаться. Прощаться не шептало, такая Кришна, я тебе
шукала, а я украла, я тебе украла. І небо зоряне, всю ніч ваше шептало, така я грішна, я тебе причарувала. Бо все життя таке кохання я чекала. Виконує автор Тарас Дука. Пісенну творчість Тараса завжди розділяють його дружина, донька, сестра та батьки. Запорука їхнього щастя – уміння жити інтересами одне одного, підтримувати у важку хвилину і, звичайно, кохання. Після знайомства з дружиною народилася наступна пісня, яку виконає сам автор. Ти
прийшла, не наче сніг улітку. Гарною була, не мов та квітка. Де була ти раніше? В чому тепер я не помітив? Я раніше не шукав кохання, та про те й не було бажання. А тепер серце моє і душа живе тобою. У полоні твоїх очей, у тумані темних ночей, я тебе кохаю, тебе одну. Своєю вродою зачарувала, своєю чистою душею звала. Я таких не зустрічав, та напевно не зустріну. Я раніше не шукав кохання, марно тратив час до світання. А тепер серце моє лиш кохає тебе єдину. У полоні твоїх очей, у тумані темних ночей, я тебе кохаю, тебе одну. О, якби я без тебе жив, якби я жив не любив, я такого кохання більш не знайду. Залишався і рад вам глядачі. Дякую тобі за любов. Плоди творчості Тараса Дуки приносять плоди задоволення не тільки йому самому, а й оточуючим. Ще раз оплесками подякуємо йому за його талант. І сьогодні на святі ми раді бачити рідних, друзів, колег та гостей. Тож, до детального слова запрошуємо голову Зачепилівської районної державної адміністрації Андрія Леонідовича Коноплю, голову Зачепилівської районної ради Леоніда Даниловича Гляня. Шановний Тарас Григорович, шановні рідні Тараса Григоровича, друзі, шановні гості Тараса Григоровича, мені дуже приємно сьогодні в цій чудовій атмосфері звертатися до вас. Дійсно, Зачепилівщина – край багатющий на таланти музичні, на таланти пісенні. Наші земляки-виконавці не раз завойовували і ставали дипломатами і переможцями обласних
національних республіканських конкурсів. Один із них – це Тарас Григорович Дука, який сьогодні... який сьогодні відзначає 30-річчя своєї творчої діяльності. Тарас не тільки виконавець, не тільки співак, він автор багатьох пісень, багатьох композицій. І ці тексти, ця музика своєрідні, непрості, їх впізнають. І я вважаю, що вони несуть філософію життя цього чоловіка. А це заслужено велику-велику повагу. Тому я з великим задоволенням вітаю вас з річницею творчої діяльності, успіхів в особистому житті, а ваша яскрава творчість хай зігріває серця шанувальників ще довгі-довгі роки. Святом! Шановний Тарасе, шановні земляки, сьогодні ніхто нас сюди насильно не запрошував до зали. Ви всі за покликом душі, за тим, що ви розумієтеся на творчості нашого Тараса, його прекрасні пісні, його вірші, його взагалі, я скажу, от стоїть Тарас Григорович, неординарна людина, я не побоюсь цього слова. Скромняга, дальше нікуди. От скажіть мені. Але талант в душі, в голові в нього помисли, в нього муза. Він творить те, що нам подобається. Відомий герой із... кінострічки «Свадьба в Малиновке» Попандопола казав: «Зділай так, щоб душу розвернуть. От сьогодні тобі це вдалося». І ми дякуємо Григорію Івановичу, батькові, як йому зараз приємно. Ми дякуємо родині Дука. Ми хочемо, щоб у вас, і бажаємо, зичимо вам щастя з владою, добра, благополуччя. І збирайте зали такі почастіше. Я скажу правду, що нам гордитися є чим. Прекрасна музикальна школа, прекрасний колектив. На чолі ж з начальником відділу культури, директором будинку культури, дівчатами-виконавцями, хлопці з їхніми голосами, тенори, баритони в нас є, і сопрано, навіть в нас один чоловік тяне, тут ви чули. Ми взагалі в захваті і любимо своїх артистів, несіть до нас в залу тепло, а ми будемо самим кращим подарунком для Тараса. Сьогодні є оплески. Та Зачепилівського району, депутата Харківської обласної ради, генерального директора ПСП імені Фрунзе Івана Даниловича Гляня. Дякую. Шановні земляки, шановний наш маестро, ювіляр, дуже приємно. І от сказали, що дійсно скромня. І дуже приємно, що є такі таланти. Я говорю, от буквально на протязі декількох місяців ми бачили присвячені вечора Сотко Наталя Івановна, Тамара Миколаївна Чуб і ваш також за чудовий вечір, який ви сьогодні надаєте людям відпочити, духовно обагатитися. І дай Бог, Тарас Григорович, твори, примножай. Адже від цього тільки виграє наша громада, наша держава. Хай буде тобі добро, хай тебе Бог береже, і побільше таких яскравих тематичних вечерів, і ліричних,
і патріотичних. Хай муза тобі приходить завжди. Успіхів! До щирих вітань приєднується начальник відділу культури і туризму Зачепилівської районної державної адміністрації Тетяна Валеріївна Корнієва. Тарасе Григоровичу, я за вами спостерігаю, як за викладачем в дитячій музичній школі. Працьовитий, талановитий. Не боїться поділитися своїм талантом своїми учнями. І це дійсно так ми бачимо талант ваших учнів завдяки вам. Спостерігаю в соцмережах прекрасні відеоролики. Наповнюють душу приємними, прекрасними почуттями. Тарасе Григоровичу, давайте не будемо зупинятися на досягненнях. Давайте все-таки здобудемо звання, яке будемо гордо нести. І все-таки давайте будемо собирати на такі повні зали не лише в районному будинку культури, а й за межами. Бажаю вам щирого серця, здоров'я, довголіття, натхнення, творчих злетів. Я дарую вам ці квіти. А всередині – приманка для музи. Дякуємо. Для привітання на сцену запрошуємо директора Зачепилівського районного будинку культури Олену Михайлівну Духову. Спасибо, друге. Тарас Григорович, можна вас пригласити на сцену? Подбурний аванс із всього зала. Я считаю, что артисты, тем более такой артист, как вы, должны стоять на сцене, я думаю, на большой сцене. А за вами, я так думаю, что большое, хорошее будущее. Я хочу сказать огромное спасибо за тот талант, который вы дарите людям. Хочу сказать огромное спасибо всему залу, всем тем людям, кто сегодня собрались. Ведь для нас, музыканта, самое важное не то, что я держу в руках, а огромные, большие овации вот этого зала. Прислушайся, запомни их и знай, что это высшая цена нас, музыкантов. Спасибо огромное за поддержку. А тебе я хочу пожелать здоровья, быть таким, каким ты есть, оптимизма. И вот маленькая частица для поддержание таланта. Вітання від настоятеля свято Покровського, свято Богодухівського храмів міста Богодухів, отця Степанія. Вельмишановний Тарас, вельмишановне високе зібрання, мені сьогодні надзвичайно приємно бути запрошеним на вашому святі. Ви знаєте, життя дуже швидко проходить, і в цьому житті залишається веселими і щасливими барвами ті речі, які ми намагаємось творити. Кожне своєму творінні залишається у віках. Вам Господь дарував цей талант писати і видавати те, що може бути на душі кожної людини. Я вам бажаю, щоб ви і надалі передавали інколи і горіч внутрішньої сторони душі, тому що музика, хто захворів хоч раз на музику, він хворий нею все своє життя. Можливо, є якісь напрямки музики, які не всі зрозумілі і не всі можуть розуміти, мабуть, і не потрібно. Але найважливіше, коли Господь дарує у серці творити і вміти дати те іншим, щоб інші, користуючись цим, могли знаходити і свій відгук своєї власної душі. Я не так давно знаю, як для життя, як для історії людини, не так давно вас знаю. Я, коли приїхав, був призначений в Зачепилівку в 99-му році, в травні місяці, я в перших буквально днях познайомився з Григорієм Івановичем.
В нього було частково на подвір'ї, тут я не знаю, як навіть ця вулиця називається, був млин. В нього була величезна мрія цей млин відреставрувати. Пам'ятаєте, Григорій Іванович? Там вже і я з вами познайомився. Я вдячний Богу за той період часу, коли я проживав тут в Зачепилівці, і ви співали в нашому церковному хорі. Я завжди виглядав, дивився, спостерігав, мені надзвичайно було приємно. Я багато часу проводив з вами у вас вдома. Я, скажімо так, надихався і пишаюсь вами. Я своїм друзям, які в мене є, завжди їм, якщо є якісь нові кліпи, ролики, я показую, я знаю цю людину. Я в цей день сьогодні. Це така малесенька риска в житті людини. 30 років це не так багато, але вони вже не повторяться. Будуть абсолютно інші. Дай Боже, щоб вони були такими, які би відобразили і інші сторони вашого життя, щоб вони запам'ятались у віках. Я в цей день, попрошу потримати, там дарують, директор будинку культури дарує ті засоби, які дозволяють здійснювати елементарні способи життя. Я вам хочу подарувати цю іконочку Спасителя і Божої Матері. І вам бажаю, щоб Господь вас беріг на багато років життя, творчості, любові. Я, можливо, вас знаю чуть-чуть під іншим кутом, чи всі інші знають, і я від цього щасливий. Я вас безмежно люблю, молюсь за вас. Нехай Господь і Божа Мати береже. І всіх неймовірно радий бачити. Доброго здоров'я. Дякуємо за поздоровлення, вітання. А для привітання на сцену запрошуємо настоятеля свято Архангела Михайлівського храму отця Петра. Шановний Тарас Григорович, шановні гості цього свята, дійсно, сьогодні надзвичайно побувати і порадуватись за таких людей, які народила ця Зачепилівська земля, які можуть творити, співати. І цей сьогоднішній день я бажаю вам, Тарас Григорович, щоб Господь допомагав вам, щоб надальше ви цей талант здобували, ділилися і своїми рідними, з близькими, і всіми, хто живе на цій землі. І вам, Господь, дарував много літа. Свято вас! Дякуємо отцю Петру. А поздоровлення лунають від самодіяльного композитора Сапко Наталії Іванівни. Що таке музика, то я вам хочу зачитати. О, музика, яке це справді диво, вона підносить в сині небеса. Ти невагомий і летиш щасливо, а навкруги простори і краса. І стільки щастя, радості легкої, любові, світла, ласки навкруги. Краси божественної, неземної, реальність враз втрачає береги. А хвиля музики тебе несе, гойдає, відносить в загадкові світи. І вабить душу, ніжно пригортає, частинкою її стаєш і ти. І все земне уже не актуальне, а лише музика в душі твоїй луна. То спрагла, лагідна, а то печальна, але тобою випита
до дна. Зі святом вас, Тараса Григоровича, і зі святом вас усіх, тому що і в нас сьогодні свято. Я бажаю вам здоров'я, творчого натхнення. Дякуємо. Бажаю вам... Бажаю вам великих досягнень, високого польоту. Нехай приносять насолоду, успіхів солодкі плоти. І нехай здійсняться ваші задумки, плани і мрії високого польоту. До вітань приєднується вокальний гурт «Калина» Зачепилівського районного будинку культури, керівник Олександра Попова. Шановний Тарас Григорович, шановні глядачі, зачепеляни та гості, від імені вокального гурту «Калина» ми щиро вітаємо Тараса Григоровича з 30-річчям його творчої діяльності. Бажаємо щастя, здоров'я, щоб вас муза посещала частенько, щоб у вашому репертуарі з'явилося більше пісень про наш рідний край, про нашу рідну Зачепилівку, про Україну. Про любов це теж хорошо. Ну, хотілося б ще, щоб було і про Україну. Пусть покоряються вершини, ласкає ветер паруса. В любых делах и испытаниях успех сопутствует всегда. Судьба на счастье не скупится, и пусть в пути любовь найдет. И очень нужная удача по жизни рядышком идет. Вокальный. А ще від вокального гурту «Калина» прийміть музичне вітання. Дальнього слова приєднується помічник-консультант народного депутата України Анатолія Мусійовича Гіршфельда Черненко Василь Григорович. Шановний Тарас Григорович, мені теж приємно бути поруч з тобою на сцені. Ти знаєш, я хочу тобі сказати, майже кожного дня ми бачимось, йдемо, привіталися, як справи, так? Так, і розійшлися. І люди, ті, що сьогодні приходили, прийшли на це свято, вони бачили, що йдемо на концерт до Тараса Дуки. Але багато з них, я думаю, більшість, навіть не знали, що Тарас Дука сьогодні збере таке сузір'я виконавців. А вони приїхали, тому що вони друзі. Тут я вітаю тебе з цим святом, з цим 30-літнім ювілеєм творчості. Бажаю натхнення в подальшому, лише творчих успіхів та злетів. І, Тарас, вибач мене, прозвучало дійсно, що тебе підтримує родина. Я тебе вітаю, але ж з твого дозволу квіти я подарую Владі Максимі. Добре? Вітань приєднується ж, звичайно ж, донька Яна. Земля не може жити без сонця, а людина
без щастя. Щаслива людина, коли займається улюбленою справою, коли в душі горить вогонь творіння. Дорогий тато, ти природжений музикант, ти природжений артист. Музика – це твоє життя, твоя любов, твоє натхнення. Приємно бачити людину, яка знайшла своє покликання, яка займається улюбленою справою. Твій творчий вечір – це підсумок великої плідної твоєї роботи. Бажаємо, щоб твори, що виходять з твого серця, ставали хітами, щоб муза і натхнення перепліталися в любовному союзі, народжуючи все нові і нові чаруючі композиції. Нехай твій творчий потенціал ніколи не згасне. Нехай з ночі до ранку твоя музика розливається всюди і дарує оточуючим чудовий настрій, ніжність, любов і відраду. Творчих успіхів тобі, тата, і великого щастя! Потрібно дати слово і винуватцю сьогоднішнє свято, я думаю. Так, під ваші оплески я запрошую Тараса Григоровича. Декілька слів, будь ласка, Тарасу Григоровичу. Я хочу подякувати всім, хто прийшов сьогодні до мене на це свято. Я, чесно, дуже переживав, займався рекламною роботою, боявся, що людей не буде. Ну, сьогодні прийшло дуже багато людей, всім вам дякую. Я думаю, що не зря, мабуть, я там ночами сидів колись, писав от пісні. Вся моя робота прийшла недаремно. Я хочу подякувати всім, хто допоміг провести сьогоднішнє свято. Хочу подякувати всім друзям, які приїхали. Свято, сьогоднішнє наше свято відбулося за підтримкою Леоніда Даниловича Гляня, за фінансовою підтримкою Івана Даниловича Гляня. Дуже їм велике спасибі і всім артистам, які приймали участь в сьогоднішньому святі. Пісень ще багато лежить, так що в ближайший час будемо дубль два робити. Дякую всім. Тож хочемо побажати Тарасу творчості, натхнення та не зупинятися на досягнутому. Надалі розвивати свій талант і стати відомим автором своїх пісень на весь світ. Дякуємо всім присутнім за щирі аплодисменти. До побачення, до нових зустрічей.